Дональд Трамп вилився на адресу бідних країн на нараді в овальному кабінеті. Він назвав держави Африки, а також Сальвадор і Гаїті, брудними дірами. Про це розказали сенатори, що були на засіданні. За словами Трампа, США не потрібні жителі з таких країн. На нараді разом з республіканцями і демократами Трамп обговорював шляхи легалізації деяких груп біженців. Цього тижня адміністрація Білого Дому позбавила 200 тисяч сальвадорців статусу тимчасово захищених осіб. Вони переїхали до США після землетрусу 2001 року. Ось як прокоментував слова Трампа виходець із Гаїті. Це країна благополуччя, я радий, що я тут. Я не відчуваю себе у лайні, я хороший працівник і тяжко працюю в цій країні. Я гордий бути американцем, родом з Гаїті. Сьогодні Дональд Трамп має пройти перший медогляд на посаді президента. Здоров'я глави США перевірить команда лікарів Національного військового медичного центру Волтера Рейда. Трампу 71 рік, він не вживає алкоголю і не курить, але полюбляє їжу із фастфуду. Він грає у гольф, а от полем їздить гольф-машиною. Медичний огляд президента визначає, чи здатен він виконувати свої обов'язки. Обстеження включає такі показники, як вага, частота серцевих скорочень, рівень холестерину, артеріальний тиск. Нинішнє обстеження психічного огляду не передбачає. Оприлюднювати результати президент не зобов'язаний, проте в його адміністрації сказали, що нададуть коротке резюме.